Маленькие линдочки. Друзья, что я все время кажу хвостик вверх? Бачите, у Линды хвостик вверх? А кому не нравится видео, униз. Ні. Линда, поднимай хвостик, как будем ставить. У Линды всегда поднятый. Бачите, кинул горих и сразу поднялся лайк. Так что не забываем. Бачите, вот так повторяем за Линдой. Линда жива, здорова. Все в ней хорошо, цим поросяткам. Сейчас вам покажу в Андрас кантур и покажу своих киевлянкиных. Сейчас я здоровым пороздаю. У них сегодня праздник. Вы скажете, який праздник? Вони сегодня обмывают фінал укриття криши ангара. Кришу ангара для них укрили і вони обмивають таким образом. Люди обмивають, там п'ють могари чи що, а їм горіх і ще Віка їм нарізала красного бурячка. Ну це вже як десерт, да, осінь лежить, в'яленький красний бурячок, це їм на десерт. І вони таким образом теж раді, що кришу накрили, успіли, сніга не сніга. Закончили ангар накривати. А вони ж знають, що ангар накритий, значить їм привезуть по уборці пшенички, ячмінця, кукурузки. Не будемо тягати на горбу це все, а машина заїде в ангар, висипе. Щас і вам дам. Піратикам поки не даємо, бо ще малий. Нате вам. Уже з'їла, да? Хтось у мене питав і неоднократно, а ти їм кидаєш цілі горіхи, вони не давляться. Ну ось дивіться, я кидаю їм здоровим. І подорожчим, ну малим я не кидаю, там кілограм до 35, до 40 я не кидаю. Ехо, яке в сараї стоїть, празнують, празнують, да, Нюрка? Так, друзі, давайте, поки вони празнують, не кричать, покажу вам поросят, бо тоді, як ми перевезли їх, останній ролик був, ми їх розмістили в нові клітки, як вони поживають. Давайте Ландрас Кантур. Ландрас Кантур, тут у нас одна свинка була дуже маленькою, ось вона. Ну, пішла нормально, тобто іде з усіма нормально. Нормальні, ростуть так же само, як і ті їхні колеги, які плюс-мінус одинакові, там день у них різниці, по-моєму, чи два з київлянкою, да? Нюрка, з київлянкою день різниці. Да, тобто, бачите, в кого вуха лягають, ось в кабанчиків лягають, а в свинок дилюсь ще не полягало. Ну, я думаю, ляжуть, бо все одно ж є крові ландраса, тому воно по-любому. Та і Нюрка ж теж вуха опущені, по тренді уроки Ландрас. Ну, хочу, попробую оставити іменно з цієї партії на свиноматку когось, одного чи дві, бо думаю, хороші будуть на откорм кантур Ландрас, хороші будуть і на откорм поросята, і, може, і на свиноматку. Ну, тобто, такі вони. Скільки їм точно не скажу, тому що не знаю, зараз у мене голова забита ангаром, я весь в ангарі. Вникаю тільки в ангар і особо. Це треба дивитися, піднімати списки наші, талмути, коли хто опоросився, і дивитися, скільки їм днів. Ну, небагато їм вони. Тобто для своїх днів вони дуже, ну, непогані. А це такі самі, як і ті.
кажуться на перший взгляд, що трошки більше, ну ні. Ті длинніші, ну по весу вони одинакові. Ну а ці на глаз кажуться більше, бо вони такі більш, типу, як форми у них більш збиті, але вони коротенькі. Коротенькі, а ті длинні. І за того, що ті длинні, вони в них вес одинаковий. Ті кажуться худіші, але длинніші, а ті коротіші, але збитіші. Да. Усіх я їх перевів на гровер. Як я переводив на гровер? Закончився старт, вечором насипав гровера. Все, я на гровер переводю не заблаговременно, а зразу насипав і все. І що я вам скажу, ніяких поносів не було і нічого не було. Гровер – це менше йде білка, тобто соєвого шрота і чорної макухи. Тому воно, якби, їм воно тільки легше для організму. Переводю я з старта на гровер різко. Ну, звісно, желательно за пару днів. Ну, а воно ж, як завжди, старт закінчився, тільки поняв, що сьогодні закінчився старт, а вже давати нічого, то насипав гровера, та й все. Ніхто там сильно не заморачується. Лампи я красні не убирав, думаю, хай ще будуть, бо по ночам у нас морози. А вони все одно тут більше під лампами сидять, я їх трошки підняв, щоб вони їх не трогали, бо вже почали дергати. Ну а так, ну хай ще подростуть недільки, дві-три, і потім почнемо їх розподіляти по 4 штуки. Цих 4 заберемо в другу клітку, і ландрас кантур теж заберемо 4 в другу клітку. Я думаю так. По нашій лінді. Лінду я покривав іскусственно. Пройшло 20 днів, уже більше пройшло, як я її покрив, і в охоту не заходила. Тобто по всім признакам, що вона покрита і все нормально. Також дзвонив мені хазяїн, хто купляв у мене Земфіру. В нього теж вона загуляла, він брав номер, у нас де дози продають. І я не знаю, що він. Навірно ж покрив, все нормально. Дасть Бог, і в нього буде нормально. Коротше, різниця. Скільки днів 10 чи трошки більше Земфіри і Лінди. Ну я думаю, що може Земфіра і за переїзд трошки в неї затягнулося. А Лінда загуляла. Не жалію, що оставив свиноматку молоду кантуршу. Хороша така, точно один в один, як її мама, Нюрка, спокійна, як небо, да? Вона ще молоденька, їй в станку не тяжело. Це як здорова свиноматка, вже така, ну дуже здорова, то їй, звісно, напряга в станку. А це нічого страшного. Пороситься тут, а от корми поросят, потім її на вольні хліба випущу. Дальше що у нас йде? Дальше у нас йде мадам обезьянкіна. Обезьянка. То же саме. Хвостик, бачите як? Як чухає, зразу хвостик уверх. А як отак, оп-оп, не гуляє. Обезьянка теж в нас покрита. Оце сама пильна із усіх свиноматок, це в нас обезьянка. І я не знаю чого. Ну все. Бачите, не можна її бити, вона огорчається. Все. Зараз кину тобі два горішка, в мене є обезьянка. Щоб ти не кричала. Отак. О, все, друге діло. Обезьянка. Обезьянка теж покрив її іскусственно. Пройшов провірочний срок. Все нормально. І також, друзі. Бо я раніше робив УЗІ свиноматки, ми не провіряв, там загулює, не загулює. Зробив УЗІ там через 20 плюс днів і знаю. А зараз у мене вже у цього ветврача щось случилось там з УЗІ апаратом, немає УЗІ. Я б таке, якщо може хто знає, хто продає БУшний по більш-менш нормальній ціні, позвоніть мені, зв'яжіться зі мною і я куплю, бо мені треба УЗІ. Нове брати воно дорого, а може хто продає за ненадобності. То я куплю, щоб у мене було УЗІ, бо вже такої можливості в мене немає. Я раніше все время на УЗІ просвітив, від врач прийшов, і я все знаю. А зараз приходиться контролювати, наблюдати. Воно то не напрягає, але все одно як УЗІ, УЗІ є УЗІ. Також київлянка.
Чик-чик, все нормально. Оце поросята оті в той клітці, ось. Оце ж київлянкини. Ці більш з формами. Київлянку теж покрив, пройшло время, глянув, все нормально. По барашки. Нічого сказати не можу. По Нюрки. Нюрка. А Нюрка у нас мама, мама Лінди. Мама Лінди і мама Нюрку я покривав Андрасом. Нюрка у нас Петрен Дюрок. Не гуляє. Ну це що вона їсть, вона як ворошило, що їй, щоб як вона гуляє, вичислить дуже тяжело. Оце сама з усіх, з усього сарая завжди була спокійна свиноматка. Тобто вона взагалі, ось, бачите, їсти, сідай на неї, пригай. Вона і гуляє, її покриваєш, вона може їсти, лягти, як покриває її іскусно, тобто і покривається. Це баронеса, сама бешена. Сама така з характеру, характерна жінка, баронеса. Буває, друзі, що покрита свиноматка, а петля в неї чуть-чуть красніє і увеличується. Нічого страшного, це не означає, що свиноматка в загулі. Просто в неї цей період, уже, як вона повинна типу, гуляти, але вона покрита, і в неї буває, петля припухає і чуть-чуть міняє цвіт. Нічого страшного. Ого, у тебе лопаточки, які-то задочки, да, Машулька? А барашка позривала усі ці, всі свої бірки позривала, а в Машки всі на місці. Да, Машулька? Всі на місці. У мене всі на місці. Це свиноматка Йоркшир Ландрас. Оце свиноматка Йоркшир Ландрас і барашка Йоркшир Ландрас. Петрен Дюрок Нюрка. Зараз я їм щось дам. Тепер, друзі, давайте я вам покажу піратіка. Що ви горіхи порозкидували? Толкни їх той туди. Піратік у нас вже в районі 50 кілограм. Де він? Ото він, мабуть, найменший. Горбатенько, то хвостом виляє. Готов, так? Да? Да, нога в нього, бачиш, чуть-чуть? Да, ото він, нога в нього чуть-чуть, якби, така, як деформірована. Ото піратик, да. Да, там, бачиш, чуть-чуть нога, Вік? Не така ось оця, від мене. Тобто, піратик теж росте, сидять вони на гроверу, все нормально, їм навіть можна поїлочку вже давно приподняти, а я все... А ну, от так, о, вже піратики попив, показує, що поїлка нормальна. Ну, пірат, ножка зажила, бігає, скакає, все нормально. Тобто пірат став обичним, як і всі, нічим не відрізняється. Тоже сидять на гроверу. Це в мене чисто кабанчиків я відсадив, три штуки, дегенератик. Так, йде прекрасно, шикарно. Ну, а це три кабанчика, що їм буде 8 числа. 8 лютого буде рівно 4. Це з той партії, з менших. А ось у мене тут відділено 5 свинок. Ось 5 свинок. Всі іменно 5 свинок. Ось їхня мама. Оцих 5 свинок. Цим 5 свинкам теж буде 8 числа.
Я ролик знімаю трошки раніше, ви будете дивитися позже. 8 числа, 8 лютого буде 4 місяці. Це поросята барашкини, це з щелевих, я їх забрав, бо їх там було багато, 30 штук. А я оттуда забрав 8 штук. Тобто оці хочу 5 свинок продати на свиноматки. Хай ще трошки місяць підростуть і продати ремонтних свинок, кому треба буде на свиноматки. Думаю, так. Ну, а там ще подивлюся, я так приблизительно кажу, як воно буде. Ну, комусь продам, бо багато людей мене спрашують свинку на ремонтну молоду свиноматочку, щоб її забрати додому, туди-сюди і покривати, щоб була свиноматка. Це буде непогана свиноматка. В них мама F1 Ландрас Йоркшир. Йоркшир – це англійська крупна біла. Материнська лінія хороша, на свиноматку будуть непогані свинки. І, кстати, що я хочу, і собі я теж оставлю одну або дві свиноматочки теж з цієї партії. Це партія та, що в мене на щелях. Просто на щелях я оставив 22 штуки, а 8 забрав сюди, бо місця було мало. І собі одну оставлю, або дві. Теж покрию раді інтересу. Так, що ще хотів? Так, по поросятам сказав, піратіка показав, все. Спрашують у мене, де ви берете отакі поїлки, що вони отак регулюються. Отак. Друзі, я вам скажу, я казав, просто не всі нові додаються, я їх не купляв. Це мені знайомий їх продавав БУшні. Вони були БУшні, там десь пластинка була поломана, десь щось гнивше. Я пластини, оці ось, покажи, Вік. Оці пластини я сам вирізав. Віддавав токарю, сверлив дірки і пластинки, то есть шинку сам вирізав, а пружина нержавійка. А ці я сам зробив і все. Як ти їх закріпив? Просто приварив. Бачите, ось зверху, вона приварена тупо і все. Я приварив на максимальній висоті і як поросята маленькі, я їм отак роблю, вони п'ють. Як поросята підростають, отак. Бо часто спрашують, де ви берете? Ну, а тепер десерт. Бачите, почали кричати. Нате вам трошки. Бо часто спрашують, де ви берете такі поїлки? Вони дорогі, я знаю, вони зараз, мабуть, в районі, ну, може, 800 гривень, 1000 гривень одна така двойна на пружині. Десь так. Десерт. Укрили кришу ангара. Гуляємо. А вона, Машка, може не їсти, так? Та дайте, посмакує. А ну на. Маша. Маша, на, посмакуй. Маша. Машуля, на. На, на. Хорош, хорош. Ну, це Машка не їсть таке, буряки, картошки. Та вона зараз подумає трошки і поїсть. І ліндочки. На, Лінда. От Лінда один в один по характеру, як її мама Нюрка, спокійна. Ось, бачите, свиноматка стоїть, п'є воду. Їй води вистачає, все нормально, піднята на максимум. А ці поїлки я робив, сам робив, проводив. Як проводив воду, трубку, тут зробив, ну тут обична, тут вже така пластина, обична поїлка і все. Якщо щось мені треба поміняти, перекрив, поміняв. Ну, я нічого не міняв, це вже 2 роки, все, нічого не забивається, нічого ніде не відбувається. Чи 2 роки, чи 3-й рік я вже. Нате, їжте. На. І цим кинув. Хай малі їдять.
барашка. На. А це не їсть, да, бачите, лежить буряк. А горіхи б з удовольствием би поїли. Ну, горіхів вже нема, Машулька. Горіхів нема. Їж буряки, йди. Вітаміни. Ти теж не вичванюйся особо. Ну, а так, друзі, показав, обход зробили, кожну показав. Київлянкиних показав. Ландрасики показав, Машульку ви бачили. Може трошки і підняти. Свиноматкам вистачає, вони п'ють, вистачає їм повністю. Все нормально. Ну а так, друзі, всім спасибо за внимание, хвости вверх і пока!